Помимо нижнего винта, ще є небольшой. Впродовж нашої роботи по реабілітації хлопців, які отримали поранення, яких немає кінцівок, на даному прикладі це ноги, вони мають повернутися до звичайного життя. Медики роблять свою справу, а ми маємо допомогти їм. Тому я дуже вдячний Віталію, який взяв тренувати їх в свій час і познайомити їх з більярдом. Це дуже гарна реабілітація. Я сьогодні побачив на власні очі, як хлопці захопилися цим видом спорту, як їм цікаво, як вони забувають про той жах. І це дійсно повертає їх до життя. Тому баскетбол, більярд, всі види, які тільки можуть їх повернути в життя, в повноцінне життя, на першому етапі. Ми це зробимо. Ми зробимо це і вже робимо. Я впевнений в тому, що буде гарний результат. І вони будуть повернутися до життя, будуть жити, будуть працювати. І в нас буде все гарно.